ефірі екстрений випуск столичних новин у студії Лілія Гулей. Вітаю. Катастрофа пасажирського літака МАУ поблизу аеропорту Тегерана стала першою за 22 роки. В історії польотів великих українських пасажирських літаків, що стало причиною падіння, допоможуть з'ясувати чорні скриньки. Поки ж висувають кілька неофіційних версій. Технічні неполадки чи помилка пілотів – цю версію відкидають представники МАУ. Випадкове влучання у судно системою протиповітряної оборони – цю версію заперечують у посольстві Ірану і там також виключають теракт. Але британське видання Daily Mail повідомило, що флюзеляж літака посічений осколками. Так чи інакше, питань наразі більше, ніж відповідей. Нагадаємо поки хронологію, як усе починалось. Звичне слово на табло в аеропорту – відмінений. Однак за ним ховається величезна трагедія. Сьогодні о 6.12 за іранським часом Боїнг 737-800 українських міжнародних авіаліній вилетів з міжнародного аеропорту Імама Хомейні в Тегерані. І за 3 хвилини зник з радарів. Ось це відео – останнє, на якому літак у небі. Він вже палає. Далі уламки догоряють на землі. Всього на борту Боїнга 167 пасажирів, з них 15 дітей. Більшість пасажирів не українці, а ті, хто до Києва летіли транзитом. Загалом в авіатрощі загинули громадяни 7 країн. Найбільше з Ірану – 82 людини, з Канади – 63, зі Швеції – 10, Афганістану – 4, з ФРН – 3. І так само 3 громадян Великої Британії. Українців загинуло 11, 2 пасажирів та 9 членів екіпажу. Японенко Володимир, командир, 11 600 часов нальоту. Почти весь нальот на 737, 5500 командирского. Наумкин Алексей, это инструктор на самолете, который находился в качестве усиленного экипажа, 12000 часов налета. 6600 в качестве КВС на 737. Второй пилот Хоменко Сергей, 7600 часов налета на самолете. Зная, что Тегеран не является простым аэропортом, наши все подготовки всего летного состава на 737 последние несколько лет проводятся исключительно в аэропорту Тегерана. За словами представників авіакомпанії, літак проходив перевірку 6 січня безпосередньо перед відльотом до Ірану. Самоліт 16-го року випуску, середини, получен непосредственно з заводу в Боїнгі, до цього не експлуатувався ніде. Замечаний по матчасті не було. Проверку проходил последнюю 6 января. Замечаний никаких не было. Самоліт був исправлен. Версії авіакатастрофи дві. Перше – займання двигуна. Друга – літак помилково збили ППО Ірану. В посольстві Ірану наголошують, що версія теракту наразі виключається, хоча у світових ЗМІ припускають, що інцидент міг бути пов'язаним з протистоянням Ірану та США. Бо ж близько першої ночі CNN передало інформацію, що Іран завдав удару по 2 іракських базах, де розташовуються американські військові. Цей ракетний удар – у відповідь на вбивство військовими США генерала Касемі. Принято решение отменить полеты в Иран на неопределенный срок. И авиакомпания сейчас выполняет все процедуры международные, которые связаны с подобными происшествиями. Наразі знайдено чорні скриньки, які мають допомогти у розслідуванні авіакатастрофи. А британське видання Daily Mail повідомило, що фюзеляж літака МАУ посічений осколками. Євгенія Золотоверха, Андрій Гегеля, телеканал Київ. І ще до того, як з'явилася інформація про посічений осколками флюзеляж, військовий журналіст Юрій Моцарський в ексклюзивному коментарі столичним новинам припустив, що ймовірність влучення ракети у Боїнг існує. Дело в том, что ПВО иранское приведено было в полную боевую готовность совершенно точно накануне совершения ударов баллистических иранских ракет по территории Ирака, по американским базам. Там понятно, что иранцы знали и предполагали, что американцы могут нанести ответный удар. Ответный удар мог быть нанесен в первую очередь по
по военным, по гражданским объектам, по важным для, по жизненно важным для Ирана объектам, соответственно, поэтому подготовили свою систему ПВО для отражения этой возможной американской атаки. Не исключено, что либо человеческий фактор, либо какая-то техническая, технический сбой в работе этих пусковых систем, в работе систем ПВО, могли привести к тому, что ракета была пущена не по военной, а по гражданской цели. Но опять же, да, это все такие предположения, это все такие спекуляции. Мы пока не можем утверждать, что же конкретно на самом деле там произошло. Ситуацію на Близькому Сході столичним новинам прокоментував і журналіст телеканалу RTVI в Ізраїлі Сергій Ослендер, якого вважають фахівцем у питаннях Близького Сходу. Він висвітлює зони військових конфліктів. Версія з тим, що його збили зенітною ракетою, вона, ну, так скажемо, інформаційно дуже привлекательна. Вот. Эти вещи надо доказывать. На данную секунду, насколько я понимаю, нет никаких свидетельств, которые говорили бы о том, что его действительно сбили. Это возможно доказать только средствами объективного контроля, то есть какие-то спутниковые там снимки или съемки, может быть, кто-то случайно снял пуск ракеты, ее попадание, во всяком случае, пока таких видео в сети не появлялось на данный момент. Позиция Израиля совершенно очевидна. Иран на сегодняшний день обозначен как главная стратегическая угроза безопасности еврейского государства. И здесь к этому относится очень серьезно. Ну, достаточно напомнить, что после ликвидации Сулеймани премьер-министр Израиля прервал свой визит в Грецию, официальный, очень важный, и немедленно вернулся в Израиль. Сейчас, в данный момент, идет совещание военно-политического кабинета. Там включены туда ключевые министры силового блока. Вот, они обсуждают, что делать. Северный военный округ, который граничит с Ливаном, оттуда ожидается возможный удар, приведен в состояние повышенной боевой готовности. В состояние максимальной боевой готовности приведены ПВО и ВВС. ПВО развертывает сейчас батареи, причем не только железного купола, он предназначен для перехвата ракет ближнего радиуса действия, но и тяжелые комплексы, которые способны перехватить баллистические ракеты. Здесь очень серьезно относятся к таким вещам. І нагадаємо, серед загиблих громадяни 7 країн. Найбільше з Ірану – 82 людини, з Канади – 63, з України – 11, зі Швеції – 10, з Афганістану – 4, з ФРН – 3 і так само 3 громадян Великої Британії. Серед загиблих було багато студентів. На місці авіакатастрофи рятувальники знайшли записку. У ній іранський студент просив допомоги у Бога, аби скласти іспит. Також дописи у соцмережах свідчать, що більша частина загиблих – студенти з Канади. Українську авіакомпанію МАУ вони обрали через порівняно низькі ціни. Сьогодні студенти повертались на навчання після різдвяних канікул. Усього на смертельний рейс зареєструвалися 169 пасажирів, але двоє на борт не сіли. Екіпаж був досвідчений, і пілоти, і бортпровідники любили свою роботу і пишалися нею. Ось що вдалося з'ясувати про тих, хто налітав за життя десятки тисяч годин польотів. В літаку, який розбився на шляху із Тегерану до Києва, загинули 11 громадян України, 2 пасажири та 9 членів екіпажу. Командир борту Володимир Гапоненко мав за плечима 11 тисяч годин польотів. Навчався в льотній академії Національного авіаційного університету в Кропивницькому. У нього залишилося 2 дітей. Серед інших загиблих членів екіпажу Олексій Наумкін. Був інструктором на літаку, мав 12 тисяч годин польотів. Другий пілот Сергій Хоменко – 7600 годин польоту. Бортпровідниця Катерина Статник – 27 років. Марія Микитюк – також бортпровідниця, 24 роки. Відвідала 23 країни. За повідомленням ЗМІ, дівчина вчилася в НАУ з 2012 по 2018 роки. Була дуже яскравою, красивою, веселою, душевною дівчиною родом з Івано-Франківська. Загинула в авіакатастрофі і бортпровідниця Валерія Оврачук. В соцмережах дівчина опублікувала фото із США, Канади, Індії, Італії, Китаю, Таїланду та Грузії. В коментарях під останнім фото Валерія написала «Робота, я тебе люблю». Також тим рейсом летіли бортпроводники Юлія Сологуб, Ігор Матков, Денис Лихно. Серед пасажирів загинула Олена Малахова, директор авіакомпанії Sky Aviatrans. Компанія займалася перевезенням вантажів. Інформація про ще одного загиблого пасажира поки невідома. Офіс Генерального прокурора розпочав розслідування авіакатастрофи літака міжнародних авіаліній України в Ірані. Про це повідомляє прес-служба відомства.
Відповідні дані внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряного транспорту, що спричинило загибель людей. Президент Володимир Зеленський анонсував перевірку льотної придатності усього цивільного флоту України. Про це він написав у Фейсбук. Незалежно від висновків стосовно причин катастрофи в Ірані, буде проведено перевірку льотної придатності усього цивільного флоту, зазначив президент у дописі. Через авіакатастрофу у Тегерані Зеленський перервав подорож до Оману. Уряд України ухвалив рішення про припинення роботи українських авіакомпаній у повітряному просторі Ірану до з'ясування причин катастрофи. Про це під час брифінгу повідомив прем'єр-міністр. За словами Олексія Гончарука, держава надасть всю необхідну підтримку та допомогу сім'ям загиблих в авіакатастрофі. Він зараз в аеропорту Бориспіль працюють психологи, медики. Україна домовляється з іранською стороною, аби туди відлетів літак з нашими експертами та фахівцями, які будуть брати участь в розслідуванні цієї трагедії. І кілька світових авіакомпаній припиняють перельоти над територіями Ірану та Іраку через обстріли американських військових баз, проведені Тегераном, та через катастрофу українського Боїнга. Про це повідомляє УНН. Зокрема, національний авіаперевізник В'єтнаму, компанія «В'єтнам Airlines» внесла корективи у кілька своїх авіамаршрутів у зв'язку з наростанням напруженості на Близькому Сході. Раніше найбільше в регіоні Південно-Східної Азії авіакомпанія «Сінгапур Airlines» заявила, що направляє свої літаки в обхід повітряного простору Ірану після удару, завданого ним по двох американських базах в Іраку. Про припинення польотів над територією Ірану оголосила також малайзійська авіакомпанія. Росавіація рекомендувала російським авіакомпаніям не використовувати повітряний простір над Іраном, Іраком, Перською і Оманською затоками. Призупинила польоти у цьому повітряному просторі також німецька Люфтганза і французька Air France. Ну і поки все, оновимо інформацію за годину. Ефіримо сьогодні в екстреному режимі. Дивіться СТН о 15:00.